шаришь. Когда шаришь про спорт. Стрельченко намагався добити, але сквадь. Майданчик ОФБС. Війська пробуває, чо мать. Війська пробуває з лівої. Дуже небезпечно було. Дуже перейшло. Є Бондарчук, але не проходить передача, Бривчук поприхоплює себе на партнера. Але й мене погнається при передачі. Стреченко, коли як не зараз відігравати, Стреченко! Це полю... До перерви! Зараз... Кіпера, той далеко вперед, у ворота. Шаришь. Когда шаришь про спорт.